Вітаю! Це третій урок Fusion 360. Як створити скетч. Тут є багато чого показати, тому, щоб відео було не дуже велике, я розділю його на дві частини. Let's go! Створюємо скетч. Щоб створити скетч, натискаємо оцей плюсик. Вибираємо площину. Площину я завжди вибираю топ, але якщо вам потрібно не топ, а фронт чи right, можете вибрати їх, якщо вам потрібно. Далі у нас з'явилось таке віконце. Тут у нас галочки стоять, ми їх не чіпаємо. Є line type, потім покажу для чого. Перше, з чого ми почнемо, сьогодні ми розглянемо декілька оцих кнопочок. Ну, більше ніж декілька. А в наступному уроці розглянемо іншу частину, яка буде ось тут і можливо ось тут. Далі. Поїхали. Line. Створення line ми можемо натиснути на line або буковка L. Англійська на клавіатурі. Якщо не спрацьовує, це означає, що у вас стоїть не англійська розкладка. Натиснули і продовжили створити наші лінії. Для того, щоб завершити, можна протягнути мишку до галочки, а можна натиснути Escape. Також можна натиснути Enter, але якщо ми натиснемо Enter, при цьому наша мишка стоїть десь от в стороні, як у мене, то в нас створиться ще одна лінія. Дивимось вам і бачимо, що в нас лишня лінія створилась. Ми можемо її видалити, виділивши нашу лінію і натиснувши Delete. Чудово. Натискаємо L і завершимо нашу фігуру. Вам у нас вже є якийсь скетч. Щоб вийти з режиму фігури, натискаємо Escape. Або переходимо в іншу фігуру. Виділяємо Delete. Наступним у нас буде... хотів же ж показати, що таке Line Type. Натискаємо Ctrl-Z. Дивимося, що таке Line Type. Створюємо лінію. Наприклад, ось тут я хочу створити лінію. Вона кривовата. Ось ми бачимо, у нас з'явився значок. Це означає, що наша лінія рівна. Якщо вона не рівна, ну зараз вона рівна, то можна її потім вирівняти. То вже покажу на інших уроках. Вибираємо нашу лінію, натискаємо Construction, і наша лінія стала пунктирною. Це лінія розмітки називається. Ми можемо розміщати наші лінії. Наприклад, я ще розміщу одну лінію тут. Ось так. І теж зроблю її пунктирною. Тепер у нас буде точка, щоб зробити якусь фігуру. Ми бачимо, що наша мишка зупиняється на цьому місці, і це означає, що вона прив'язалась до точки. Ми можемо звідси вже робити якусь фігуру іншу. Також в нас є ще інша кнопочка, інший значок, називається Centerline. Якщо ми натиснемо, виберемо нашу лінію штрих-код, тобто штрих-пунктир, вибачаюсь, і натискаємо Centerline, у нас штрих-пунктир міняється, але при цьому в нас фігура тепер розділилась на дві частини. Бачимо. Якщо нам потрібно розділити на дві частини, також ми потім зможемо
так само цю фігуру екструдувати, половинку цієї фігури повної. Так, це є. Delete. Переходимо до Rectangle. Буковка R на клавіатурі. Натискаємо і бачимо, що тут у нас з'явились 3 нових значка. Перший це створити фігуру по 2 точкам, далі по 3 точкам і від центру. Створюємо фігуру по 2 точкам. Перша і друга, кінечна. Створили. Нічого важкого. Друга це в нас по 3 точкам. Як з нею працювати, для чого вона потрібна? Створюємо наш circle, наприклад. Ставимо лінію розмітки, наприклад, от сюди. Робимо її пунктирною. Тепер ми вибираємо Rectangle по 3 точкам. Коли ми наводимо на цей перетин, ми бачимо, що наша мишка трошки застряє. Це означає, що наша мишка знаходиться в точці перетину. Створюємо першу точку, ведемо, створюємо другу точку, натиснувши лівою клавішою миші, і ведемо до третьої точки, наприклад, сюди. Натиснули і в нас створилась фігура. Вона точно лежить на контурі нашого кола. Ось так. Ось для чого це потрібно. Третє це в нас від центру. Створюємо нашу фігуру від центру. Бачимо, що коли ми створили фігуру від центра, в нас є додаткові пунктирні лінії усередині. Ми можемо їх видалити просто через Shift, виділивши наші лінії, натиснувши Delete, якщо вони нам не потрібні. Ми бачимо оці значки. Що це означає? Оця лінія, оці дві полосочки, це означає, що оця лінія верхня і оця нижня, вони паралельні друг другу. Так само, як оці дві паралельні одна одній також. Цей значок зліва означає, що це у нас кут 90 градусів. І цього не змінити. Тільки якщо ми видалимо наш значок, тоді це можна змінити. Тоді наш кут можна змінити не на 90 градусів, а на більше, менше. І в нас є такий значок, схожий на гребінець. Але це не гребінець, він блокує нашу фігуру, нашу лінію. Тобто ми також не зможемо повернути її чи якось маніпулювати з нею. Якщо ми захочемо збільшити розмір, то розмір збільшиться всієї фігури. І маніпуляції з цією лінією, в принципі, неможливі. Тобто неможливо не повернути, нічого зробити. Тобто зараз я ставлю, наприклад, 255, і наша фігура збільшилась по ширині, і на цьому все. Тобто більше нічого ми з цим зробити не можемо. Якщо я веду, то бачу, що бокові лінії в нас міняються, а ця лінія в нас ніяк не зміниться. Вона не стане вище, нижче. Добре. Наступне це Circle. Буковка C на клавіатурі або наша S. Тут є також
значки по 2 точкам створити, по 3 точкам, по 3 лініям, від центру, по 2 лініям і точці. Наприклад, якось странно відображається viewport. Так, наприклад, по 2 точкам. Ну тут все зрозуміло. Одна точка, друга точка. Створили. Далі. Circle. 3 точки. Одна точка, друга точка і третя точка. Теж начебто все зрозуміло. Як можна ще примінити ці 3 точки? Створюємо Rectangle. Беремо, натискаємо Circle по 3 точкам. Раз. Це у нас від центру. По 3 точкам. Раз, два, 3. Ось таким чином. Те саме ми можемо зробити з 3 лініями. Вибираємо лінію 1, другу, третю. І в нас створюється коло всередині нашої фігури. Чітко по лініям. Далі в нас від центру є. Оцей значок означає, що в нас 2 лінії з'єднались, що наше коло стоїть точно на лінії нашого квадрату. Далі у нас є значок, це 2 лінії і точка. Показую, як це працює. Раз лінія, 2 лінія і точка. Але можна ще не так. Наприклад, мені потрібно, щоб моє коло було по розміру цього квадрата і не виходило за його рамки, але було десь вище або нижче. Натискаємо Circle, вибираємо 2 лінії і точка. Вибираємо 2 лінії і ведемо вверх. І наше коло буде точно по розмірам нашого квадрата по ширині, але буде знаходитись десь в іншому місці. Далі в нас є Spline. Spline – це криві. Дивимось, як це працює. Можемо криві з'єднувати, а можемо не з'єднувати. Криві можна редагувати. Наприклад, я хочу цю точку трошки вище поставити. І, можливо, якось так зробити. Угу. Тобто вона дає нам шанс відредагувати те, що ми намалювали. І зробити якісь фігури. Також можна зробити line, наприклад. І взяти криві і з'єднати. Ось таким чином. Так, це є. Наступне в нас mirror. Беремо якусь фігуру, наприклад, circle. Взяли circle, беремо, начертимо наш центр, звідки у нас буде mirror створюватись. Натискаємо mirror, вибираємо фігуру і вибираємо mirror line, по котрій вона орієнтується. Пам, і в нас на такому ж самому на такій самій відстані створюється ж коло. Якщо ми розмір кола змінимо, наприклад,
у нас тут 100, змінюємо на 80, то друге коло у нас теж зміниться на 70. Це в нас, що касається нашої лінійки ескізної. Далі. Виміряти ми можемо все, що завгодно. Навіть кут нашої фігури. Ми бачимо тут 90 градусів. Create. Бачимо, що 90 градусів. Також можемо так зробити, змінити розмір 50. Тут поставити розмір 35. Так, якщо в нас немає оцих значків, наприклад, да, то ми можемо наш кут змінити. Зараз ні, а ось так. І можемо поставити 95 градусів. Бачимо, що наша фігура трошки наклонилась. Ось. Тут це достатньо легко, в принципі, робиться. Також ми можемо створити mirror, наприклад, створюємо пунктирну посередині. Угу. І натискаємо Object, лінію. І у нас нічого не вийде, тому що у нас коло вже є. Ми можемо зразу зробити ось так. Видалити це коло. Ні, зараз ми його не видалимо, тому що нам потрібна звичайна лінія. Щоб видалити його, ми можемо створити, взяти Trim. І тепер цю лінію зробити, ой, не цю, а ось цю, зробити пунктирною, Mirror, об'єкт наш вибрати Mirror Line. Оп. І в нас вийшов круг. І бачимо, що у нас тут з'явились такі значочки. Це означає, що наші фігури однакові і з'єднані. Якщо ми поставимо розмір, наприклад, 60, то і ця фігура теж у нас зміниться на 60. Delete. Далі. Так, ми розглянули Mirror, ми розглянули Sketch Dimension. Тепер ми розглянемо Pilot. Створюємо нашу фігуру. І ми хочемо зробити скруглення. Натискаємо на наш кут, на нашу точку. І вводимо кут нахилу, тобто скосу. Ось так. Якщо ми хочемо рівний кут, ми вибираємо Chamfer і так само натискаємо на нашу точку. Тут можна поставити, наприклад, теж 10. Будь ласка, отак у нас вийшло. Можемо створити якусь лінію, наприклад, і розглянути, як працює Trim. Ще раз. Ми наводимо на нашу лінію і ми бачимо, що вона почервоніла. Натискаємо і бачимо, що наші лінії видалились. Наступне, що ми розглянемо, це Offset. Натискаємо Offset.
Вибираємо нашу лінію, наш контур. І тепер ми можемо або ззовні поставити якусь ширину, або усередині. Наприклад, я хочу усередині поставити 4 мм. Тепер ми бачимо, що в нас це дві різні фігури. Ми зможемо видавити їх окремо екструдом. Також у нас ще є в офсеті і ще така фішка, що офсет не може видавити, точніше, не може створити лінію з офсету, але може створити лінію з основної лінії. А також ми можемо в офсеті створити відразу в дві сторони лінії. Наприклад, по 1,5 мм з кожної сторони. Будь ласка, ось така от штука у нас виходить інтересна. Але створити з офсетної лінії ми вже офсетну лінію не зможемо. Бачите, ругається програма. Тому якщо вам потрібно, з колом проще, тут створив коло, можна не створювати офсет, можна створити ще одне коло і вже з ними працювати. То щоб ви знали, якщо вам потрібно буде зробити з цієї лінії офсет, там якийсь відступ треба зробити там на 1 мм, то ви цього зробити не зможете. Вам прийдеться зробити таку саму фігуру і від неї вже зробити наш офсет. Бачимо, що навіть коли ми зробили пунктирною, все одно ми не можемо ніяк зробити офсет. Воно просто не дає. Добре. На сьогодні все. До зустрічі на наступному уроці.